А Польща заявила про ще одну напружену для своєї ППО ніч через атаку Російської Федерації на Україну. Польські військові підняли свої винищувачі поблизу східного кордону через російські атаки на західні регіони України. Про це у соцмережі X написало оперативне командування Збройних сил Польщі. У повідомленні зазначається, що південно-східна частина країни могла відчувати підвищений рівень шуму, пов'язаний із початком операцій у польському повітряному просторі.